Доброго дня, мене звуть Вікторія, я навчаюся в Краківській академії Можевського. Навчаюся на першому курсі та проживаю в АВФ гуртожитку номер 1. Проведіть нам, будь ласка, екскурсію по гуртожитку, так, по своїй кімнаті. Заходьте. Тут у нас ванна кімната. На дві особи номер розрахований. Угу. І одна кімната на двох. Тут є два шкафчика, столик, одне стуло. Угу. Так, ще у вас балкон є, так? Так, балкон. Покажіть нам ваш балкон. Скільки в місяць ви платите за кімнату? 430 злотих. Мабуть, 440. Так, це один із трьох гуртожитків АВФ, Академія виховання фізичного. Є гуртожиток номер 1, гуртожиток номер 2, гуртожиток номер 3. В цьому році з понад сотні клієнтів, яких ми привезли на навчання до Кракова, ми, власне, поселили студентів до 6 гуртожитків. І в єдиному цьому гуртожитку сталася невелика проблема, тому що спочатку ми зареєстрували студентів в 2 кращі гуртожитки з цих 3, але по приїзду нас просто поставили перед фактом, що ті гуртожитки зайняті студентами самими університету АВФ, а наших студентів поселили в трішки гірші умови. Відповідно, ці гуртожитки трішки дешевші, але деякі студенти все-таки розстроїлися, тому що вони чекали на свої кімнати з трохи кращими і дорожчими умовами, але вийшла така ситуація. Для тих студентів, які все-таки тут не захочуть жити, ми підберемо варіант з іншою квартирою, або вже в жовтні, можливо, будуть варіанти з іншими гуртожитками.